Перед вами золота пектораль, нагрудна прикраса скіфської царівни, з кургану товста могила поблизу Чортомлике. Можливо, це найцінніша археологічна знахідка України. Вага пектуралі – 1150 грамів, діаметр – 31 сантиметр. Вишуканий декор та надзвичайно реалістичні скульптурні зображення мають велику цінність для істориків. Це вікно у духовний світ наших прадавніх предків. Книга з золотими сторінками. Наша розповідь про цю знахідку і про людину, що її знайшла. Талановитого археолога Бориса Мозолевського, забутого невдячними нащадками. 40 років тому, 21 червня 1971 року, саме він, руками розгрібаючи глину на долівці, відкрив світу скіфську золоту пектораль. Борис Миколайович Мозолевський народився 1936 року в селянській родині на Миколаївщині. Його батько загинув під час війни, тому родина Мозолевських у післявоєнні роки жила у скруті. Борис опинився серед вихованців Одеської спецшколи військово-повітряних сил, а потім вступив до військово-морського авіаційного училища в місті Єйськ. Микита Хрущов почав скорочувати радянські збройні сили, тому Бориса Мозолевського достроково демобілізували. Кар'єра військового не склалася. Майбутній археолог переїхав до Києва і майже 10 років працював кочегаром, заочно навчаючись в Київському університеті. Потім працює редактором у видавництві «Наукова думка», весь цей час пишучи вірші. До 30 років він і не мріяв про кар'єру археолога, але поступово дослідження скіфської давнини стає головною справою його життя. В 1969 році він очолює Оджонікідзевську археологічну експедицію, яка досліджувала кургани в районі річок Солоної, Базавлук, Чортомлик. Колись саме тут було серце степової скіфії, де у високих курганах ховали царів, жерців, аристократів. 1960-ті роки добування марганцевої руди в Придніпров'ї зростало, з'являлися нові кар'єри, залізничні колії, заводи, а перед бульдозерами та екскаваторами йшли археологи, щоб зберегти пам'ятки минулих епох. Розкопки експедиції Мозолевського завжди були вдалими. Дві третіх скіфського золота у фондах Музею історичних коштовностей України знайдено ними. В 70-му році Колохов зателефонував Чаплигіну і попросив йому допомогти отримати землю Сиреньківського ГЗК для того, щоб створити набережну в Амур-Дніждіпровському районі. Середа попросив Чаплигіна, щоб той показав курган Товста могила. Чаплигін показав цей курган. Було визначено, що цей курган по своїм обсягам дуже добре підходить для того, щоб землю після дослідження цього кургана буде вивозитися потім Дніпропетровськ залізницею. Але коли наступного року він розгортає газету і бачить повідомлення про сенсаційні знахідки, непограбоване поховання скіфської царівни, масу золота і про пектораль, то безперечно, як кажуть, він зразу ж приїхав на прийом до Середи. І тут все співпало. З одного боку, прохання достатньо поважних людей із Дніпропетровська, які мали зв'язки в обласних партійних і радянських органах. З іншого боку, наявність уже археологічної експедиції і людина, яка фанатично, як кажуть, була закохана в свою професію археологів Борис Миколайович Мозолевський, і потужності Оджонікідзевського ГЗК, який міг надати Середа для проведення цих розкопок. Так все зійшлося в один час, в одному місці і привело до унікального результату. От примірно такий вид був у Товстої могили до апреля 1971 року. Тому що в марті Борис Миколайович Мозолевський почав розкопки Товстої могили. Коли повністю знесли 8-метрової висоти курган, обнаружили грабительський ход в ньому. Борис Миколайович був розстроєний, поскольку він, ну, как он рассказывал, он предчувствовал где-то седьмым чувством или шестым чувством, он предвидел, что там что-то должно быть в могиле. А тут оказалось, что она ограблена. По грабительскому ходу находили золотые изделия, бляшки там и все прочее. И он был расстроен, и он почернел. И поэтому началась раскопка с боковых захоронений, где конюхи, лошади, такое. Подняли, у конюхов были золотые гривны на шее, и он сразу прикинул, что какое же там было богатое захоронение, если у конюхов гривны золотые. Вот. Потом следующее было центральное захоронение, где лежала женщина, ну, как говорили, царица, и рядом младенец.
Плюс еще было, по-моему, 7 трупов. Это стрепуха, это охрана. Причем один из охранников, видно, еще живой, полуживой был брошен туда, потому что когда видно, что он скреб рукой землю, умирая, и прямо пальцы были в земле. Вот. Ну, на женщине было платье, от которого осталось практически только некоторые лоскуточки и золотые украшения, бляшки по всему платью, по головному убору. Ребенок тоже был богат, тоже с гривной золотой, с украшениями. Там было очень много посуды возле кухарки, посуда была, были наконечники стрел. Все такое. Ну, после этого уже все-таки Борис Николаевич решил перейти к раскопкам основного захоронения, царя Скифского. Да, при вскрытии оказалось, что там практически ничего из золотых украшений не осталось, только отдельные фрагменты. Вот. И в один прекрасный день, когда лежало колесо, дело в том, что гробница была обвалена, вот, погребальный этот тележка или что, оно развалилось, и колесо валялось, окаменевшее колесо валялось. В сторонке, когда его подняли, блеснуло. И тогда увидели, что там есть что-то. Это была пектораль. Те відчуття не можна порівняти ні з чим. Переді мною стояла гора, яка 23 століття берегла свої таємниці. Гора, під якою лежали могутні володарі старовини, від самого погляду котрих тремтіли тисячі. Біля підніжжя ревла сталева армада механізмів. Від одного помаху моєї руки залежало – воскресити цю таємницю для світу, чи навіки залишити її в землі, бережно підняти над світом, чи грубо зламати. Часто мене запитують, що я відчув, коли було знайдено пектораль. Втому. Розуміння колосальності знахідки, радість побачення з нею, здивування тим, чому вона трапилася мені, а не будь-кому іншому з багатьох поколінь моїх попередників, усе це прийшло, точніше, поступово приходило потім. А відразу після відкриття я відчув лише величезну втому. Крізь мене йдуть в світи пекельні струми, чоло ж моє колосом проросло, і хай сівач з блакитними очима ще тричі вищих обширів сягне. Це наша з вами спільна батьківщина, бо як ви з неї вирвете мене? Бо хто вам майбуття з минулим зв'яже, і хто навчить любити ці кряжі, коли і він зі мною поруч ляже? Три кроки, не дійшовши до межі, а гуси знову гелгочуть на озерах і пахнуть медом плавні навесні. Я скіфський цар, похований у герах, мій спис і меч, і кінь мій при мені. Отож мені уявляється, що головне у нас, у нашому житті, можливо, головний сенс життя, завжди тримати на поготові і коня, і меч, щоб відстояти цю землю, як імовірно колись відстоювала ця людина. Роздивимось цю фантастичну прикрасу. Вона поділена на три місяцеподобні яруси за допомогою витончених порожнистих трубок, що становили каркас виробу. Нижні і верхні яруси заповнюють скульптурні композиції, середній – оздоблений насиченим рослинним орнаментом, закріпленим на плоскій платівці. Весь витвір до найменшої деталі виготовлено із золота 958-ї проби, що має чистий сонячний колір. Нижній ярус – це символічне зображення солярного нового року, що припадав на день весняного рівнодення, циклічної зміни явищ природи, відродження її через знищення. У його центрі – три сцени боротьби коня з двома грифонами, що напали на нього. Найбільш трагічну з них розташовано посередині. Далі за ними – поєдинок дикого кабана та оленя з леопардом і левом, за якими зображено гонитво собаки за зайцем. Мов жмоток світла художник вихопив з темряви цей жахливий світ терзання. Отож, чим ближче до кінців, тим він дедалі зменшується і затихає. Перед зайцями, мов одвічні символи музичної тиші степу, сидять уже звернені один до одного коники-стрибунці. Середній ярус – це орнамент, що символізує дерево життя, яке у всіх народів стародавнього світу було ознакою богині-матері, родючості і вічності життя. Великі квітки, інкрустовані блакитною емаллю, та 5 маленьких скульптур птахів, зображених у невимушених позах, створюють настрій росяної вранішньої тиші, пронизаної першими сонячними променями. Фокусом усього твору є середня сцена верхнього ярусу, де двоє роздягнених до пояса чоловіків шиють хутряне вбрання, розтягнувши його за рукави.
Правий майстер центральної сцени сидить на підігнутій лівій нозі. Волосся і борода чоловіка оформлені великими кучерями, обличчя має витягнені пропорції. У його виразі і в постаті відбито незламну волю. Ліворуч і праворуч від центральної сцени стоять кобили і корови з малятами. За ними вміщено фігури двох юних скіфів, зайнятих доїнням овець. Юнак у правій частині композиції доїть вівцю. Ліворуч однією рукою він тримає амфору, другою збирається заткнути її жмутком трави. Саме так, за свідченням стародавніх джерел, зберігали молоко від скисання. На губах юнака сяє легка усмішка. Центральна сцена скіфської пекторалі відображає підготовку до великого свята, важливого ритуального дійства. Горді обличчя майстрів, широка ритуальна пов'язка на чолі одного з них дають підстави вбачати в них не простих шевців, а представників вищих верств скіфського суспільства, аристократів, посвячених у тайни релігійних ритуалів. З баранчої шкури вони шиють святкове вбрання для царя, що водночас був головним жерцем. Саме в ньому він з'явився у кульмінаційні моменти весняного свята оновлення природи, яке знаменувало початок нового сонячного циклу. Знахідка пектуралі була найважливішою подією в житті Бориса Мозолевського. До Орджонікідзе приїхало партійне керівництво з Києва, науковці з Москви. Через кілька днів після цього примчався з Москви відомий археолог, історик, професор Тереношкін. І я тоді вперше побачив, як людина в хорошем костюме, не замечая ничего, на колени упал там внизу, на втором ярусе уже внизу, упал на землю, на руки и рассматривал это все. На толстую могилу пошло паломничество. С Орджоникидзе, с Никополя, с района начали приезжать классами целыми школьники. Приезжать люди начали. Однажды ночью, я помню, мы сидели возле костра, уже охранялось милицией и комсомольцами с оперативного отряда. И слышим топот лошадей, грохот телеги. Вышел сотрудник милиции с автоматом. Цыгане со стороны Никополя на зов золота рванули сюда, увидели, что стоит работник милиции, вооруженный автоматом, также мгновенно развернулись и исчезли в ночи, как тати. Мозолевського призначили молодшим науковим співробітником Інституту археології Академії наук УРСР. Прийняли до спілки письменників, знов дозволили друкувати його книжки та вірші. Борис Николаевич, він як був скромним, обычным таким он остался. Он никогда не добивался никаких почестей, он не добивался званий себе, наград, ничего. Если не ошибаюсь, ему было выдано тогда аж 200 рублей премии за это все. Його знахідки подорожували континентами, а його самого за межі СРСР не випускали. Коли ж Радянський Союз розпався, на перше місце вийшли фінансові проблеми. Держава не виділяла коштів на розкопки, а допомогу спонсорів з'їдала шалена інфляція. Влітку 1993 року Борис Миколайович Мозолевський тяжко захворів, і 13 вересня його не стало. На жаль, керівництво нашої країни не виявило бажання відзначити заслуги великого археолога перед Україною. Така вже у нас традиція – забувати про справжніх героїв. 2006 року громадськість міста Нікополь звернулася до президента з пропозицією посмертно присвоїти Борису Миколайовичу Мозолевського звання Героя України. Ініціативна група не отримала від адміністрації президента жодної відповіді. В цьому році нікопольські краєзнавці звернулись до Верховної Ради та уряду з проханням визнати 21 червня Днем пекторалі і відзначити роковини її знахідки. Чиновники ж запропонували почекати 10 років і тоді звертатися з цим питанням знову. Сподіваємося, що громадська активність все ж таки змусить керівництво держави отямитися та відзначити справжнього героя-патріота України Бориса Мозолевського.